Насправді ходу мілітарі з'явилась випадково. Один із військовослужбовців, який займався гімнастикою до участі в АТО, вирішив застосувати свої знання у польових умовах. Результат йому сподобався, тож він звернувся до Генерального штабу ВСУ з ідеєю розповсюдження цієї методики і далі. Це маленька брошурка, яку з собою можна носити. Там основні моменти з гімнастики ходу, як вона працює, об'яснення теорії і комплексу упражнень. Відклик вже є, і ті, які проходили, їх не треба мотивувати. Там нас треба тут мотивувати, а їх там мотивувати не треба. У них вопрос життя і смерті вирішується скоростю реакції. Та ситуація, з якою столкнулася наша країна, вона заставляє шукати неординарне рішення. Іменно тому воєнні пішли на співпрацю з громадською організацією. Ми ведь громадська організація. Ці вправи годяться не тільки для розвитку тіла, а й для реабілітації. Головною особливістю гімнастики вважається можливість тренуватися без спортивного інвентаря. Все, що потрібно – бажання та наполегливість. Начальник фізичної підготовки і спорту 1039-го зенітно-ракетного полку пан Андрій каже, у хлопців з цим ніяких проблем немає. Особовий склад, ну, є такі, які не зацікавились, але після цього, як вони почали виконувати ці рухи незвичні для них, вони якось заінтересувались і якби більше давали увагу до цього, до тої гімнастики. Ну, в принципі, думаю, що якщо будемо так впроваджувати цю гімнастику в військах, я думаю, вона буде не лишня для нас. Дана гімнастика – це буде саме оптимальний варіант для військовослужбовців. Перші книжки з описами спортивних вправ передали волонтерам для розповсюдження серед військових. Зараз є лише 200 примірників, проте пан Звіат зауважує, було б чудово, якби у кожного бійця була персональна книжечка. І одна із задач теж була, якщо з'явиться у нас друг меценат, який проспонсирує видання великого тиража книг, з тим, щоб вона попала кожному військовослужащому нашому. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.